Перлина Прикарпаття. Медично-реабілітаційний центр МВС України. Ну от, Перлина Прикарпаття. Це центральний вхід, я так розумію. Зараз підемо влаштовуватися. Великі корпуси. Саме цікаве, що від ЖД вокзалу возить маршрутка безкоштовно в цей санаторій. Наближаємося до центрального входу. Бачите, все прилаштовано так, щоб можна було піднятися з чемоданчиком. Дивіться, яка територія красива. Все прибрано гарненько, чистенько. Як гарно, бачите? Перлина Прикарпаття. Таке фоє гарнюня. Яке фоє гарне. Все в білому мраморі. І приватбанк навіть є. Ну, от зразу від центрального входу я прийшла до ліфтів. Це ресепшн, я не бачила. Ух ти, яке фоє гарне тут відкривається. Там ж. Бювет. Джерело. Номер один. Холодне. Джерело номер два. Холодне. Джерело тепле. Тепле. Нафтуся холодна. Нафтуся 18-20. А я буду тут. 37-40. Праворуч від східців їдальня. Тут весілля можна проводити. Так? Ух ти, яка їдальня. Добрий ранок. Перший зал дуже великий. Є кріселка для маленьких діток, є мікрохвильові печі. Ну, якщо хтось бажає підігріти їжу, то може це зробити. Офіціантки дуже уважні дівчата. А ось і другий зал. Дивіться, який прекрасний ремонт. Всього 4 столика, є телевізор, кондиціонер. Ну, а перед цим залом знаходиться невеличка кухонька, де є в наявності плита, на якій готується їжа, підтримується її температура і потім подається на стіл для почесних гостей. Їжа корисна, умови прекрасні, і, звичайно, я б рекомендувала вам потрапити сюди і оздоровитися.